Рік тому. A year ago. Довгий час. For a long time. Нині. Тепер. At the present time. Попереднього разу. Previous time. Минулого разу. Last time. Завжди. Always. Вчора. Yesterday. До концерту. Before the concert. До полудня. Before noon. Довго. Good while. Завтра. Tomorrow. Потім. Then. Спочатку. Initially. Час від часу. From time to time. Іноді. Sometimes. Назавжди. Forever. Нещодавно. Recently. Ніколи. Never. Пізно. Late. Пізніше. Later. Після. After. Післязавтра. The day after tomorrow. Постійно. Constantly. Рано. Early. Раніше. Earlier. Сьогодні. Today. Зараз. Now. Скоро. Soon. Щойно. Just. Увечері. In the evening. Вранці. In the morning. Вдень. In the afternoon. Позавчора. The day before yesterday. Взимку. In winter. Навесні. In spring. Влітку. In summer. Восени. In autumn. Вночі. At night. Приблизно. About. Досить. Доволі. Rather. Обід. Lunch. Денний сон. Nap time. Нескінченно, безкінечно, infinitely. Швидко, quickly. Неочікувано, suddenly. Точно, exactly. Без пам'яті, unconscious. У кінцевому підсумку, finally. Суттєво. Considerably. Під час. During. Турбуватися. Be anxious about. Вірити. Believe. Бачити. See. Уявити. Imagine. Згадувати. Recall. Знаходити рішення. Find a solution.
Думати. Think. Чекати. Wait. Забувати. Forget. Помічати. Notice. Звертати увагу. Pay attention to. Знати. Know. Згадувати. Відмічати. Mention. Вивчати. Study. Мати схильність. Have a bent. Здаватися. Seem. Любити. Love. Дивитися. Спостерігати. Watch. Нагадувати. Remind. Подобатися. Like. Розуміти. Understand. Визначити. Determine. Планувати. Plan. Пам'ятати. Remember. Перевірити. Check. Вирішити. Solve. Слухати. Listen. Думати про. Think of. Відкрити. Discover. Зосередитися. Concentrate. Порівнювати. Compare. Поза. Out of. Впізнати. Recognize. Навчитися. Learn. Біля. Місце. Near. Підхід. Approach. Пошук. Search. Варіант. Option. Наслідок. Consequence. Теоретик. Theoretician. Проблема. Problem. Ситуація. Situation. Факт. Fact. Волелюбний. Freedom loving. Впевнений у собі. Self-confident. Допитливий. Curious. Сильно. Greatly. Фактор. Factor. Рішення. Solution. Логічний. Logical. Сніданок. Breakfast. Алкогольні напої. Spirits. Страва. Dish. Через. Час. In. Виделка. Fork. Смачний. Delicious. Голодний. Hungry. Гірчиця. Mustard. Гіркий. Bitter. Десерт. Dessert. За рахунок закладу. On the house. Забронювати. Reserve. Замовити. Order. Закуска. Appetizer.
Кафе. Coffee house. Кафетерій. Cafeteria. Кислий. Sour. Лід. Ice. Ложка. Spoon. Масло. Oil. Меню. Menu. Напій. Drink. Ніж. Knife. Обід. Lunch. Гаряча страва. Main course. Гострий. Spicy. Офіціант. Офіціантка. Waiter. Waitress. Перець. Pepper. Кухар. Cook. Подати. Serve. Прийняти замовлення. Take an order. Ресторан. Restaurant. Салат. Salad. Серветка. Napkin. Цукор. Sugar. Солодкий. Sweet. Сіль. Salt. Соус. Sauce. Спеції. Spices. Склянка. Glass. Столик. Table. Суп. Soup. Рахунок. Bill. Тарілка. Plate. Вечеря. Dinner. Оцет. Vinegar. Чайові. Tips. Шеф-кухар. Шеф. Ідеально. Perfectly. Зауваження. Remark. Бутик. Boutique. Вішалка. Вішак. Clothes rack. Винний магазин. Liquor store. Повернення. Return. Галерея. Gallery. Гарантія. Warranty. Доставка. Delivery. Замовлення. Order. З, по. From, to, inclusive. Зоомагазин. Pet shop. Кишенькові гроші. Pocket money. Книжковий магазин. Bookstore. Кав'ярня. Coffee house. Ліфт. Lift. Магазин іграшок. Toy store. Магазин одягу. Clothing store. Магазин подарунків. Gift shop. Магазин будівельних матеріалів. Hardware store. Магазин електроніки. Electronics store. Манекен. Mannequin. Магазин взуття. Shoe store. Оптика. Optical shop.
парфюмерний магазин, perfumery. На замовлення, order. Претензії, claims. Примірочна, fitting room. Примірити, to try on. Розмір, size. Розпродаж, sale. Рибний відділ, fish section. Салон краси, beauty salon. Сервісний центр, service center. Спорттовари, sporting goods. Сувенірна лавка, souvenir shop. Черга, queue. Торговий центр, shopping center. Упаковка подарунків, gift wrapping service. Упаковувати, pack. Квітковий магазин, florists. Ескалатор, escalator. Ювелірний магазин, jewelry store. Занадто, too. Знахідка, godsend. Призначена ціна, quoted price. Альтернатива, option. Виставка, exhibition. Пропозиція, offer. Приблизний, approximate. Торгуватися, bargain. Вимоги, requirements. Бабуся, grandmother. Брат, brother. Разом, together. Онук, grandson. Онучка, granddaughter. Дівчина, girlfriend. Дідусь, grandfather. Дідусь та бабуся, grandparents. Діти, children. Будинок, дім, house. Дочка, daughter. Дядя, uncle. Дружина, wife, spouse. Одружитися, вийти заміж, get married. Жінка, woman. Квартира, flat. Кузен, кузина, cousin. Мати, mother. Чоловік, husband, spouse. Чоловік, man. Батько, father. Тато, dad. Хлопець, boyfriend. Пікнік, picnic. Племінник, небіж, nephew. Племінниця, небога, niece. Покоління, generation. Нащадок, descendant. Свято, holiday. Дитина, child.
Хлопці. Kids. Батьки. Parents. Рідня. Relatives. Родич. Relative. Родинне дерево. Family tree. Сім'я, родина. Family. Син. Son. Тесть. Father-in-law. Теща. Mother-in-law. Предок. Ancestor. Прадідусь. Great-grandfather. Прабабуся. Great-grandmother. Тітка. Aunt. Сестра. Sister. Правило. Rule. Питання. Issue. Однаково. Equally. Цілком. Quite. Пріоритет. Priority. Боязкий. Timid. Аудиторія. Lecture room. Бібліотека. Library. Випускник, випускниця. Graduate. Випускні іспити. Final exams. Гімназія. Gymnasium. Дисципліна. Discipline. Дошка оголошень. Notice board. Записна книжка. Notebook. Записувати. Write down. Дзвоник. Bell. Бал. Mark. Знання. Knowledge. Вивчення. Study. Викладач. Teacher. Історія. History. Кабінет ректора. Chancellor's office. Двір. Yard. Кампус. Campus. Канцелярія. Office. Курс. Year. Підручник. Textbook. Лабораторія. Laboratory. Математика. Maths. Набір. Intake. Начерк. Sketch. Освіта. Education. З час. Since. Запізнюватися. Be late for. Педагог. Педагог. Підготовка. Revising. Пропускати. Skip. Розклад чергувань. Duty schedule. Сесія. Examinations. Спеціаліст. Specialist. Спеціальність. Speciality. Студент. Student. Тестування. Testing. Тренер. Coach.
Університет. University. Навчальні посібники. Training aids. Викладацька. Staff room. College. College. Іспит. Exam. Залік. Pass. Енергійний. Active. Прямолінійний. Straightforward. Серйозний. Earnest. Задача. Problem. Виключення. Exception. Визначення. Definition.